впав будильник. Домчав за дві хвилини, середній бок як молодий винник. Готова я прекрасно, ця відмінниця очкаста. Так, а де є твоя маска? Это братан фіаско. Тобой ты, в тебе 37,3. А як 36,5, то можна теж додому, дяд. В мене все на мазі, в мене шпори є усі. Три в кишені, 7 під тупой і одна ще у ноздрі. Hey, people, stay straight and still. Телефони всі на стіл. Ручка є на місце сіл. А можна вийти? Не пісні. Як життя повне дно, я сижу. Але fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to hit the like button below and press the bell to go with us. Що англійська п'єсу чи фантомовірус? ЗНО easy, варіант T, варіант B, C, C. C, C. Енеки, пенеки, скра, ратата, правильна відповідь оця. Казали мені мати, щоби роботу мати. Нашу та англійська, треба польську знати. Fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to hit the like button below and press the bell to go with us. Що англійська п'єсу чи фантомовірус? С, С. ЗНО easy, варіант T, варіант B, C, C. C, C. Енеки, пенеки, скра, ратата, правильна відповідь оця. Казали мені мати, щоби роботу мати. Нашу та англійська треба по.
польську знати. Fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to hit the like button below and press the bell to go with this. Що англійська п'єсу чи запори на дію? ЗНО Easy, варіант D, варіант B, C, C. C, C. Еники, пинники, скрара, тата, правильна відповідь оця. Казали мені мати, щоби роботу мати. Треба польську знати.
будильник. Там час за 2 хвилини, серед дівок, як молодий вільник. Готова я прекрасно. Ця відмінниця очкаста. Так, а де є твоя маска? Это, братан, фіаско. Тому йти, в тебе 37,3. А як 36,5, то можна тесь додому, дяд. Мене все на мазі, мене ж порує усі. Три в кишені, 7 підтупай і одна ще у ноздрі. Hey, people, stay, straight and still. Телефони всі на стіл. Ручка є, на місце сіл. А можна вийти? Але fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to click the like button below and press the bell to go with us. Що англійська п'єсу, чи запори на дію? ЗНО Easy, варіант D, варіант DC, C, C, C. Еннекей, пенекей, скра, ратата, правильна відповідь, оця. Казали мені мати, щоб і роботу мати. Нашу та англійська, треба польську знати. Fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to click the like button below and press the bell to go with us. Що англійська п'єсу, чи запори на дію? ЗНО Easy, варіант D, варіант B, C, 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 C. Еннекей, пенекей, скра, ратата, правильна відповідь, оця. Казали мені мати, щоб і роботу мати. Нашу та англійська, треба польську знати.
що знаю, діти, як життя повне дно. Я сиджу на ЗНО, 200 балів не віддай, ну хоча б 125. Наплювать, що знаю, діти, як життя повне дно.